Вот это на этом месте у нас росла сосна, которой уже было 50 лет. Они ее ковшом вырыли и перенесли в другое место. Вранці 8 березня на житломасиві «Сонячний» робітники пересадили сосну та посадили поряд ще 5 дерев. Місцеві певні – усе, аби почати зведення нових торгових точок. Люди, мабуть, побачили, що там вирубують, викапують цю сосну і викликали поліцію. От такі люди, які там от були, вони сказали, що для фундамента. Правоохоронці зафіксували звернення. Та жителі навколишніх будинків кажуть, ця зелена зона єдина на мікрорайоні, тож борються за неї останні 20 років. Кількість дерев можна по пальцях порахувати. Навіщо нам тут ще один торгівельний комплекс? Що він тут покращить? А чого нам тут не вистачить пива? Ну, от що тут можна таке зробити, без чого я особисто не можу жити? Без дерева не можу. Запобігти зведенню павільйонів вдалося у 2019 році. Ще одну спробу підприємці робили у 2021-му. Утім, мешканці були проти. Нині ж люди впевнені, забудовники скористалися воєнним станом. Не спросили людей, можна ли поставити, закрити їм окна, світ. Многі, особливо молоді, які могли б вийти і захистити нас, вони зараз на війні, захищають нас там, щоб мир принести. А хтось вкладає свої гроші для того, щоб обогатитися. Також мешканці збирають підписи, аби направити петицію на ім'я міського голови. Год назад ми зібрали 700 підписів з цих 5 домів проти остановки. Остановили, тому що тут хотіли піцерію якусь ставити. На сьогоднішній день ми зібрали 400 підписів і ще збирають з великих домів. Всі возмущені. Тому що єдиний на Сонячному залишився кусочок землі – це от. Адвокатка Юлія Сагида розповідає, у 2022 році міськрада погодила проєкт переносу дерев. Ми ж розуміємо, що ніякі перенесення вони не проживуться, ці дерева. Тобто це просто таке розчищення майданчику. Що ми зараз бачимо? Я не можу це назвати по-інакшому, як мародерство. Це все можливо тільки завдяки співпраці і погодженням з міською владою. Тобто міські департаменти, міські управління, вони зараз можуть, початок ми вже бачили, вони зараз можуть довести цю справу до кінця. Вони можуть зараз піти проти мешканців, проти громадян, проти громади. За проєктом, розповідає адвокатка, тут планують зробити лінію торговельних МАФів. Ми направили до міськради інформаційний запит, аби з'ясувати, чому був виданий дозвіл на забудову зеленої зони. Відповідь оприлюднимо. Софія Москаленко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.